Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хрізво Христове вас благословляє, Бог вся роздає. Колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог вся роздає. Саме колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог наш.